Перший день форуму був присвячений надважливому питанню – організації цивільного захисту населення. Для цього сьогодні у Дніпрі зібралися керівники підрозділів ДСНС з усієї країни. На даних зборах будуть, як я вже сказав, підводитись підсумки цьогорічних заходів цивільного захисту, які були сплановані і які відпрацьовувалися. Також буде встановлюватися постановка ряду питань на 2018 рік з урахуванням всіх тих останніх техногенних надзвичайних ситуацій, які трапились на території України, в тому числі і вибухів, що були на складах Міністерства оборони. Наразі Дніпропетровщина займає лідерські позиції за належним рівнем безпеки для громадян, стверджують фахівці. У ДСНС кажуть, що головною проблемою цьогоріч стали пожежі в екосистемах і лісах. Тому, аби захистити населення від таких надзвичайних ситуацій, по області планують відкриття спеціалізованих центрів безпеки. І на наступний рік ми плануємо відкрити ще близько 10 центрів безпеки, в яких будуть знаходитись не тільки представники Міністерства надзвичайних ситуацій, представники пожежної охорони вже самих спроможних громад, а й поліцейські відділи. Мабуть, це буде ще і медичне обслуговування. Тому все те, що потрібно сьогодні для населення. У ході семінару учасники поділилися своїм досвідом в організації заходів цивільного захисту і розробили плани дій на майбутнє. Анастасія Блохіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.